Коли ти дізналася, що Святого Миколая не існує? Святого Миколая не існує? Коли я знайшла в мамині сумці лист від Святого Миколая, так. І ти пішла на розборки, чого не відправили? Ні, я якось все зрозуміла. Я різко подорослішала в той момент, чесно кажучи. Я вже розуміла, що дорослі люди, розчаровані життям, вони не вимагають відповідей, вони приймають його, як є. Я розуміла, усвідомлювала, що це брехня, але позбавляти себе отримання подарунків кожного року змусило мене мовчати. Якось знаєш, так. Ти кажеш, ти різко подорослішала, мені це нагадало картинку з гри Sims, коли там, Сім має день народження, він там задуває свічки, і там дуже багато блискіток, і він, типу, доросліший. Ото так само в моїй голові вийшло, що ти подорослішала. В той момент у мене виросли груди, так. Може і так. Виросли, ти себе дуже переоцінюєш. Я себе дуже дуру, я знаю. Та ладно. Ну, продовжуємо. Що вже?